Ми звикли документувати кожен свій крок, перетворюючи життя на нескінченне реаліті-шоу. Сніданок, захід сонця, випадкова посмішка – усе має бути зафіксовано та схвалено аудиторією. Але в гонитві за ідеальним кадром ми часто забуваємо прожити сам момент. Ми стаємо режисерами власного фальшивого життя, де глядачі важливіші за самого актора. Наш настрій тепер залежить від кількості піксельних сердечок та переглядів. Ми підсвідомо редагуємо свої думки та зовнішність, щоб відповідати очікуванням алгоритмів. Це невидима цензура, яка змушує нас бути зручними, яскравими та успішними. Ми обміняли свою унікальність на уніфікований стандарт цифрового успіху. Коли фільтри стають частиною нашого обличчя, ми починаємо боятись власного відображення в дзеркалі. Реальне життя здається занадто сірим, повільним і недосконалим порівняно з відредагованою стрічкою новин. Ми створюємо цифрову маску, яка з часом приростає до шкіри, роблячи нас чужими для самих себе. Соціальні мережі змушують нас порівнювати своє закулісся з чужим парадним входом. Ми бачимо лише верхівку айсберга, чужі перемоги, подорожі та ідеальні стосунки. Це створює ілюзію власної недостатності. Ми забуваємо, що за кожною ідеальною картинкою ховаються ті ж самі сумніви, страхи та порожнеча, від яких ми намагаємось втекти. Справжня близькість потребує вразливості, але в цифровому світі вразливість вважається слабкістю. Ми показуємо лише свої сильні сторони, створюючи дистанцію між собою та іншими. В результаті ми маємо тисячі друзів, але нікого, хто знав би нас справжніх. Ми самотні в натовпі людей, які люблять наше цифрове ехо. Раніше наші думки були нашою фортецею. Сьогодні ми виносимо внутрішній світ на публічний розгляд. Кожне глибоке переживання перетворюється на пост, кожен біль – на контент. Виставляючи себе на продаж заради уваги, ми втрачаємо те інтимне ядро, яке робить нас особистістю. Коли все стає публічним, нічого не залишається священним. Ми подорожуємо заради сторіс, читаємо книги заради цитат у профілі, займаємось спортом заради ракурсу. Діяльність втрачає свою внутрішню цінність і стає лише засобом для отримання соціального капіталу. Ми живемо в симуляції, де символ події став важливішим за саму подію. Зняти маску – це акт відваги. Дозволити собі бути недосконалим, мовчазним і непублічним. Справжня свобода починається там, де зникає потреба в чужому схваленні. Ми маємо знову навчитися жити для себе, а не для екрана. Тільки в тиші, без спалахів камер і фільтрів, ми можемо нарешті зустріти того, кого так довго ігнорували – самих себе. Твоє життя – це те, що відбувається, коли телефон вимкнено. Дякую, що дослухали до кінця. Продовження роздумів уже чекає. Підписуйся.